за лаштунками співати нам сьогодні цю пісню чи ні. Я думаю, ви її добре знаєте. Я думаю, що і навіть в Росії краще знають, ніж в Україні. Вона називається «На Маніфест». Окей, бачу, що знають не всі. Ну, значить, зараз ми навчимося її співати. Вона дуже проста. У неї такий приспів. Хто ви? Ідіть ви нахер, ми вас не знаємо. Хто ви? Ідіть ви нахер, ми вас не знаємо. А ну повторіть. Раз, два, три, чотири. Хто ви? Ми вас не знаємо. Хто ви? Ідіть. Ми вас не знаємо. Хто ви? Ми вас не знаємо. Навальний, Жириновський, Шойгу, Міхалков, Ахловицький, Кобзон, РФ.